Щорічно у другу неділю серпня відзначають професійне свято будівельники. Цей день встановили в Україні за указом президента у 93-му році. Як у 2021-му відзначали найкращих фахівців у цьому напрямку та яких результатів вдалося досягнути, дізнавалась наша журналістка Ася Хазова. Найкращі будівельники з усієї України з'їхалися до столиці. У національному заповіднику Софія Київська з професійним святом їх вітали урядовці. Також під час церемонії можна було переглянути фотовиставку знакових регіональних об'єктів. Йде реформа фонду регіонального розвитку. Сьогодні насправді тут представлені деякі, я підкреслюю, виключно деякі об'єкти, які були побудовані в 2020 році, і цей процес буде продовжено наступні роки. Олексій Чернишов зазначив, що для нього важливий кожен об'єкт, який побудований в Україні. Проте виділив навчально-реабілітаційний центр «Країна добра», що на Черкащині. Саме там навчають та розвивають дітей з обмеженими можливостями. Загалом у межах програми «Велике будівництво» торік побудували та реконструювали 114 шкіл, 100 дитячих садків та 101 спортивний об'єкт. Я хочу, користуючись нагодою, привітати наших будівельників з цим професійним святом. Завдяки їм дійсно люди мають можливість насолоджуватись тими об'єктами. Ми з вами маємо пам'ятати, що це вкладається насправді велика праця, душа кожної людини, яка займається і це будує. Голова Київської облдержадміністрації зазначив, що пишається побудованою гімназією у Бучі, де дотримано всі вимоги щодо інклюзії. Крім того, розповів, що до 1 вересня відкриють дитячий садок у віддаленому селищі Красятичі. А ось будівництво стадіону у Білій Церкві вже завершили. Загалом цьогоріч на Київщині в програмі президента є 18 об'єктів. Окремо хочу відзначити, що вкрай приємно, що Київська область була сьогодні відзначена. Сьогодні подякую прем'єр-міністра України, нагороджений мій заступник, який відповідає власне за програму «Велике будівництво». І це є ще раз черговим підтвердженням того, що Київщина, як завжди, лідирує цих позиціях також. Заступник голови Київської ОДА поділився, що активно працювати його надихає команда, з якою працює, люди, для яких працює, та результати кожного завершеного будівництва. Відзнаку отримав, мабуть, не особисто я, вся Київська область, тому що ми успішно завершили минулого року програму президента «Велике будівництво», збудували всі заплановані об'єкти. Також цього року ми йдемо на випередження по багатьох об'єктах. Хочу подякувати всім будівельникам, які задіяні в наших проєктах, а їх близько 100. Цього року до програми «Велике будівництво» включено 500 соціальних об'єктів. Телеканал «Правда тут» вітає всіх, хто працює у напрямку розбудови та реконструювання нашої держави. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».